Шановна громада, добрий день. Сьогодні також знімемо відео з цього майданчику, з ангарного складу, з ангарного зберігання. Я такий зроблю великий огляд наявності техніки, яка є в наявності, яку сьогодні можна придбати вже, зробивши дзвіночок по номеру, який вказаний за цим відео. Дуже прошу людей, яких не влаштовує жодний китайський сегмент, ми нікого не примушуємо, ми нікому самі не телефонуємо, ми просто рекламуємо товар і відповідаємо всім вимогам торгівлі і законам торгівлі. Доставляємо техніку безкоштовно по всій Україні, продаємо різну техніку, дорогу і дешево. І на сьогоднішній день, щоб зорієнтуватися, яка буде якісніша, підставляємо звичайну формулу. Чим дорожче, тим якісніше. І це стосується не тільки техніки, яка прибуває з Китаю, китайського трактору. Це стосується будь-якого електронного обладнання, дрелей, якихось там перфораторів і так далі, і тому подібне. Якщо ми беремо Макіту, або якщо ми беремо Дніпро М, або що то ще. І, звісно ж, можемо на цьому обґрунтовувати своє рішення, і на що ми сьогодні здатні, і до чого ми сьогодні готові. І лише після того ми приймаємо рішення, прицілюємося, робимо постріл і дивимось, як це ми зробили. Промазали чи ми не промазали потім. Так що прицілюйтесь і робіть ваш постріл. Не робіть наоборот. Вистрілили, а потім прицілюйтесь. Так робити не треба, якщо хтось був в тирах і стріляв з якогось нарізного ствола, той знає, що це треба робити до того, як здійснюється постріл. Трактори у нас від 16 кінських сил до 50 кінських сил на даному часі перебувають на цьому майданчику. Є без кабіни, є з кабінами, є одноциліндрові, є до 4 циліндрів. Є задньопривідні, є повнопривідні трактора. Є трактора, які включають в себе навісне обладнання, яке йде у них в комплекті, такі як плуг і фреза. І є обов'язкові трактори більш важкої комплектації, які не включають до себе жодного навісного обладнання. І ви самі вже конструюєте і вибираєте собі, що вам потрібно і для якого, для яких цілей ви застосовуєте дану продукцію, даний товар. На сьогоднішній день вже настала зима, перший сніг випав, я всіх вас вітаю. Перемога скоро буде за нами, тому що за нами правда і з нами Бог. Ми ні на чию територію не заходили, і тому благословіння буде на нашій стороні. Наша основна задача сьогодні, навіть коли ми маємо таку ненависть до окупанта, щоб ця ненависть нас не опустила до їхнього рівня. І щоб ми більш були доброзичливі один до одного, поважали один одного на нашій землі і допомагали один одному. Тому по тракторах, по квадроциклах ви бачите самі ту картинку. Ви можете вже фіксувати якісь моделі, які ми сьогодні бачимо. Бачите, що та партія, яку ми знімали тиждень, це шифенги 240-ві БЛ, які знизились по ціні. Є, бачите, шифінг 240Б, є шифінг 240БЛ. Різниця в тому, що в них знаходиться, получається, радіатор одного на звичайному. Давайте порівняємо, до речі. Бачите, от звичайне розташування радіатору. Ну, як воно мені може заважати? Це я про себе, це я для себе. Тобто для ноги воно мені, в принципі, не заважає. Він стоїть не тут, прямо під ногою, він стоїть реально от за рулем. Тут трошечки є така штука. Вижимається це чіплення нормально, і коштує він дешевше, ніж той, у кого розташування радіатора знаходиться під капотним простором. От. І я покажу вам, що дійсно тут візуально так просторо, типа легше становиться, але
Ну, так, да, тут можна ногу туди десь просунути, і за цей кайф ми маємо трошечки заплатити грошей. Так каже китаєць, так каже постачальник, так, в принципі, створена система менеджменту, який ми і самі обираємо. Тому що коли шифінги були всі з звичайним розташуванням, всі мовчали, а потім хтось каже, а можна... Чи можна замовити у китайця розташування радіатора під капотною зоною? Да, можна. І китаєць показує нам, декілька копійок треба накинути. Ну і, звичайно, ми погоджуємося, бо є попит. А коли є попит, то є пропозиція. І також це одноциліндрові були булати, шифінги. Шифінги йдуть з трьохточкою. Вони також не комплектуються навісним обладнанням. І так було завжди. І вони знизили ціну на $300, якщо я не помиляюсь. В принципі, і конкуренти, і партнери, слава Богу, знизили. Тому ми маємо можливість трошечки менше заплатити сьогодні за дану модель трактора. Всі вони йдуть на звичайній резині, люксових моделей нема. Всі йдуть на резині 7,5×20. І тут же лінійка йде повнопривідних тракторів, задньопривідних, але тих, які мають трьохциліндровий двигун, які вже мають нерімінну систему. Хоча я б ще порівняв би реально оцей XT, наприклад, з шифінгом повнопривідним, і я б надав би перевагу останньому, тому що там менше сервісних звернень і більш надійна коробка передач. Але для невеликих майданчиків Сінтаї нормально себе рекомендують, працюють вже десятиріччями в Україні. Є такі моделі, як Scout XT244 в наявності. Вона це повний аналог Сінтая, просто що йде ексклюзивний такий колір, йде така лінзована панель ексклюзивна. І от, наприклад, THT – це вже наступний ряд іде, в який КПП йде 4+1 помножити на 2. Також є THL-ки, це, от, наприклад, якщо порівнювати, да, от стоїть в XT244 Lux Scout і T244 THL. Повністю однаковий трактор, навіть якщо я не помиляюсь, з однаковим двигуном. До речі, двигуни теж для мене велика загадка. Там KM-YD, я ще не знайшов людину, яка б мені конструктивно об'яснила, пояснила, чому саме KM, чому саме GDM, а не YD. Іменно по моторесурсу, по витратам пального і по ремонтопридатності і сервісних зверненнях. Ну, це чотири таких етапи, по яких міряють чи порівнюють той чи інший двигун. По коливанням по роботі, яка ні на що не впливає, мені, в принципі, втирати не треба. Воно на мене не впливає і взагалі ні на що не впливає взагалі. Можливо, я помиляюсь, тому, будь ласка, теж підіймайте руку, якщо хочете звернутися. І тут же лінійка йде більш люксових моделей. Чому люксових? Тому що самі дорогі у нас йдуть Донфенги, ДТЗ-шки, Лаволи, Джими в своїй лінійці. І вони найякісніше так склалося, тому що саме тракторний пром, автомобільний пром, в принципі, на цьому ґрунтує свою позицію, що якщо ти хочеш дорожче, якщо ти хочеш якісніше, якщо ти хочеш потужніше, будь ласка, буде якісніше, плати більші гроші. Так влаштований ринок. І не ми його започатковували, так воно склалося. В наявності є Донфенгі з рівною підлогою реверсом, з однодисковим щепленням, з двохдисковим щепленням, є сараковки з двохдисковим щепленням, G2 – це комфортні для оператора трактора з рівною підлогою і реверсом для більш такого зручного пересування, якщо це на таких, ну, реверс, в общем, застосовується при таких от більше, ну, наприклад, якщо це один раз чи два рази в сезон ти працюєш, і тобі треба обробити одну ділянку, я б не витрачав гроші на реверс. Якщо ти часто працюєш на тракторі і пересуваєшся зад-перед, навантажувач там і так далі, то, звичайно, реверс буде в нагоді. От, і тут уже Лаволи 244, ДТЗ-шки, сараковки, без кабін, з рівною підлогою, з реверсом. Це такі аналоги Донфенга, аналоги Дойцфара навіть, ну, можливо, трохи не достають, але топові ДТЗ-шки, сараковки, топові, тобто найвищої якості із того, що може пропонувати сьогодні український ринок із китайського сегмента в категорії 40 кінських сил.
До речі, є джима з кабіною, до речі, є лавол з кабіною на 24 кінських сили, на 35 кінських сил також є лаволи з реверсом. Це відомі плюсові моделі, вони зараз знижені на $1000 від тої ціни, яка була до цього. І з 50-ок, саме дешево, це у нас буде Чангфа 5504, 3 роки гарантія, турбірований двигун і Лавол 454, вони в одну ціну 45 і 50 кінських сил. Там різниця в колесах, той вищий, той нижчий, але тут колеса ширші. І найдорожчий це, да, Лавол 504, CNC з кондиціонером, $20,000, 19700. Він на сьогодні коштує, його можна придбати як безготівково, так готівково, з НДС, без НДС, комфортабельна кабіна, кондиціонер, пілот, сидушка і так далі, і тому подібне. І трошечки є колхози у нас. Колхоз можна придбати, і він дешевший, і він практичний. Тут є переваги, тут є заперечення, тут є переваги, тут є, значить, отрицання, або там, чому така кабіна, але бачите, ми підігнали під трактор, щоб показати людям, що можна зробити, кабіна виготовлена в Житомирі, і тут встановлена, зашита, прошита, має печку, має дворник, має фари, і знаєте, що саме головне, я багато стикався з тим, що хтось телефонує, хоче замовити таке дуте стекло. Наприклад, розбив стекло в оригінальній кабіні. Дайте мені сьогодні, щоб я вже отримав його завтра. Але це дуже складніше, набагато складніше зробити, ніж, наприклад, замінити оцей тріплекс, який вам завтра вже вишлють, якщо ви їхали в ліс по дрова і розбили це бокове стекло. Воно нижче не без скла, тому запобігає ударам. Рівна підлога також у ДТЗ-шки, де реверс іде, печка по бажанню встановлюється, тут вона встановлена, ми бачимо ось в цьому місці. І виглядає, в принципі, він непогано так з вигляду. Ну, можливо, не так, як з оригінальною кабіною та от сараковка стоїть, да? От, наприклад, ця б кабіна, якщо зняти її, вона б може, наверное, вона пошире трошечки. Ну, вона була б такої ж конструкції, якщо б ДТЗ-шки вироблялись з кабінники. Кабінники виробляли. Але вони не готовляють, і ми знайшли тут альтернативу і зробили отаке поєднання. І також Dongfeng G2, бачимо, також є на продаж, який має таку от квадратну кабіну. І це можна все придбати, вже готове, вже встановлене. Воно вже може їхати до вас найближчим часом в будь-яку точку України. Ну, зробили невеличкий огляд. До речі, бачимо, є байк. Продається FT-250. Да, є в наявності, також можете звертатися по цінах. Я обов'язково із бази витягну ціни і проконсультую вас. Всім доброго, гарного дня. Я вірю, що кожен побачив для себе той товар, який хоче купити. Я вірю, що кожен знайшов, на що тут побухтіти, за що тут можна нас трошечки пожурити. Слава Богу, що ви не спали і не заснули на протязі цього відеороліку. Але найголовніше, що ми бажаємо більше всього, щоб закінчилась та клята війна, і щоб ми вже повернулися до нормального і такого більш спокійного життя. Можливо, хтось із нас вважав той довоєнний час чорною полосою. Можу відмітити, що того, хлопці, була біла полоса, найбіліша полоса в нашому житті до 24-го, тоді, коли в нашу сторону в Київ полетіли ракети. Але також ми зробимо невеличкий контент з приводу того, що робив міні-трактор України, чи що робили менеджери, що робили інші працівники нашого майданчику, нашого каналу на теренах волонтерських, на теренах Миколаєва, Херсона на сьогоднішній день, Горінки, Гостомеля, Бучі, в той час, коли люди найбільше потребували там прихисток і найбільш потребували найзвичайнішу гуманітарну допомогу. Ми цього до цього не публікували, не вважали і не хотіли робити піар, але кожен має працювати також на донати ЗСУ, на донати людям, на донати дітям, щоб допомагати тим, хто втратив житло, хто постраждав від російської агресії у нас в Україні. Всім бажаю гарного здоров'я,
поважайте друг друга, любіть друг друга. Ми благословляємо кожного, хто навіть в цей час, коли я кажу ці слова, сидить бухтить. Я думаю, що це обов'язково закінчиться. Ми вас любимо, ми з вами, ми продовжуємо працювати. А вас вітаємо з першим снігом. І чомусь є така віра, що це все дуже швидко закінчиться. Да, ми трошечки постраждаємо, трошечки будемо без світла, трошечки будемо, можливо, без тепла. Але ми обов'язково це переживемо. З вами був канал «Мінітрактор Україна». Гарного всім дня і доброго вам серця!